Невдовзі на Черкащині буде завершено будівництво елеватора місткістю 20 тисяч тонн одночасного зберігання, повідомляє у Фейсбук компанії «Активпроект». Новий об'єкт матиме транспортне обладнання продуктивністю 100 тонн за годину та зерносушарку продуктивністю 50 тонн за годину при зниженні вологи з 20 до 14%. Проєкт реалізовано згідно з документацією, розробленою компанією «Активпроєкт» із використанням технології BIM-проєктування для оптимізації рішень та мінімізації інвестицій, йдеться в повідомленні.